Добрий вечір. Підсумок подій дня у фактах. Я дякую, що ви з нами. 132 людини вже померли від ускладнень, що викликає коронавірус в Китаї. Інфіковані понад 6 тисяч. За словами вчених, спалах хвороби може сягнути свого піку приблизно за 10 днів. Поки весь світ намагається бодай якось вберегтися від поширення вірусу, влада Австралії відселяє своїх громадян, евакуйованих з Китаю, на окремий острів. Там вони пробудуть на карантині 2 тижні і вже потім зможуть повернутися на материк, звісно, за умови повного одужання. В Україні, на щастя, не зафіксовано жодного випадку хвороби, але завтра і в понеділок до Києва прилітають 2 рейси з Китаю. Тож МОЗ про всяк випадок розробляє маршрути госпіталізації, визначає лікувальні заклади з необхідним обладнанням та фахівцями, які прийматимуть інфікованих пацієнтів. Тим часом самі піднебесні люди тримаються як можуть, сидять вдома, запасаються продуктами і захисними масками, намагаються не виходити на вулиці. В місті Ухань над швидкими темпами зводять спеціалізовану лікарню. У китайському Ухані, де й виник вірус, масштабне будівництво. Десятки екскаваторів і тисячі робітників не покладають рук 24 години на добу. Клініку для лікування саме коронавірусу мають звести лише за 10 днів і відкрити вже наступної середи. Уряд наказав, швидкі темпи не повинні означати низької якості. Тут пацієнтів будуть ізолювати та лікувати. Приміщення розраховане на 1500 ліжок. Наразі ми будуємо фундамент та вирівнюємо дороги. Плануємо закінчити за 4-5 днів, у тому числі, прокладку трубопровідної мережі. Тоді ми почнемо будівництво основної споруди. Мешканцям заборонено виїжджати за межі міста. У населеному пункті життя завмерло. Вулиці порожні, в торговельних центрах – ні душі. Щодня дезінфікують вулиці та приміщення. Особлива увага харчам, адже саме вони могли дати старт хворобі. Світові авіакомпанії припиняють авіасполучення з КНР. Ось сідає останній британський літак з Китаю. Німецька Люфтганза теж скасувала всі рейси до Піднебесної. Україна теж заявила про припинення польотів. Щоправда, кілька рейсів привезуть з Китаю всіх охочих. Тих, хто прилітає з Піднебесної, в аеропорту Бориспіль зустрічають лікарі. Там уже кілька днів працює цілодобовий санітарно-карантинний пункт. Подібний відкрили і в Дніпрі. Пасажирам обов'язково міряють температуру за допомогою тепловізорів. Если вы являетесь такой пассажир, то мы через службу авиационной безопасности, через полицию и через Минздрав вызываем скорую помощь и локализуем такого пассажира в 21-й больнице. У Раді нацбезпеки та оборони заявили, у разі потреби готові евакуювати українців з Китаю. За різними даними, там проживають понад 10 тисяч наших громадян. Ще 6 тисяч уже повернулися додому з початку цього року. І саме ті, хто прилетів кілька тижнів тому, нині під особливим контролем медиків. До них чи не щодня дзвонять лікарі, аби дізнатися самопочуття. Якщо ж коронавірус таки дістанеться України, то наші служби до цього вже готові. В кожному регіоні визначається лікувальний заклад, який має прийняти людей в разі, якщо буде підозра на розвиток захворювання, пов'язаного з коронавірусом китайського походження. Водночас лікарі нагадують, захист від вірусу такий же, як за звичайного грипу. Зміцнюйте імунітет, бувайте на свіжому повітрі, часто мийте руки і за перших підозр рушайте до лікаря. Євгенія Овчинникова, Олег Корнієнко, Марта Вишневська, Христина Венгеліускайте, Факти, ICTV. І тепер до подій на сході України. Бойовики не припиняють атакувати наші позиції. Від ранку на передовій зафіксовано 6 провокацій. На Луганщині терористи били з важких мінометів. По Оріховому та Товотошківському випустили 2 десятки мін. А по околицях Донецька стріляли з гранатометів. Без встановлення державного контролю над своїм кордоном досягти миру неможливо. Про це у Мінську заявив 2-й президент України Леонід Кучма. Подробиці переговорів з Білорусі Наталя Луценко. Переговори у Мінську непрості. За зачиненими дверима українська делегація у дипломатичних баталіях відстоює національні інтереси. Боротьба йде за кожне слово і речення документів. Після – сухі і точні зведення. Без встановлення державою контролю над своїм кордоном неможливо досягнути миру, так заявив керівник вітчизняної делегації Леонід Кучма за результатами переговорів тристоронньої контактної групи. 2-й президент України наводить світовий досвід, який свідчить врегулювання збройного конфлікту без встановлення державою контролю за своїм кордоном неможливе. Тому Київ закликає Росію і ОРДЛО виконувати Мінські домовленості.
Українська сторона чітко заявила, вирішення проблем безпеки, припинення вогню, виведення збройних формувань і військової техніки, а також встановлення контролю за кордоном є основним для виконання Мінських угод. Ситуація на Донбасі залишається складною. З боку незаконних збройних формувань тривають обстріли, в тому числі снайперські, а на лінії зіткнення діють їхні диверсійно-розвідувальні групи. Сторони домовилися продовжити роботу задля вирішення безпеки. Це пріоритет України. Обговорили розведення військ, попередньо погодили одну локацію – Гнутово у Донецькій області. Робоча група по безпеці продовжила дискусію по определенню дополнительних участків розведення сил і средств. В гуманітарній підгрупі продовжили роботу щодо взаємного обміну полоненими. Також домовилися відновити пошуки зниклих безвісти. До цієї роботи залучить Міжнародний комітет Червоного Хреста. Сьогоднішня зустріч тристоронньої контактної групи була останньою за участі Мартіна Сайдіка, який з червня 2015-го був спецпредставником ОБСЄ. Усі учасники тристоронньої контактної групи подякували йому за участь. З Мінська Наталі Луценко, Володимир Коваленко, «Факти», ICTV. Президент Володимир Зеленський закликав українців активніше звертатися до Офісу протидії рейдерству. Мовляв, відомство нещодавно створено, але вже є позитивні результати. За приклад, Зеленський розповів про кінорежисера Юрія Ляшенка. Торік у нього рейдери відібрали квартиру. У боротьбі за своє житло чоловік виграв всі суди, але нотаріус відмовився виконувати рішення Верховного суду та скасувати незаконну реєстрацію. Тож Ляшенко поскаржився Зеленському, і вони разом звернулися до Офісу протидії рейдерству. Відомство в екстреному порядку втрутилось в ситуацію і своїм рішенням таки змусили нотаріуса переоформити квартиру на кінорежисера. Я виражаю вдячність і думаю, що до понеділка, так як ми домовились, вони звільнять квартиру. В Україні сьогодні вшановують пам'ять героїв Крут. Це близько 600 юнаків, які майже 100 років тому боролися за Українську Народну Республіку. Без зброї та обмундирування вони протистояли 6-тисячному війську більшовицької армії Муравйова. Нині їх називають кіборгами 20-го століття, бо цим хлопцям вдалося на кілька днів затримати наступ більшовиків на Київ. Бої точилися неподалік залізничної станції Крути. Проти професійної армії боролися добровольці та гімназисти. Та попри нерівні сили, більшовики зазнали суттєвих втрат. За це Муравйов жорстко помстився. Спочатку знущався над українськими воїнами, а потім розстріляв. Згодом тіла 28 захисників перепоховали на Аскольдовій могилі у Києві. По обіді сьогодні тут був президент Володимир Зеленський. До меморіалу поклав квіти і наголосив, що бій під Крутами – ще одна героїчна сторінка в історії боротьби українців за державу. Закон Савченко. Його ухвалювали задля того, аби позбавити заручників прокурорів та судової системи багаторічних судових розглядів, коли в СІЗО затримані можуть сидіти вічно без вироків і покарань. За цим законом один день у СІЗО прирівнюється до 2 днів у колонії. Однак після такої гуманізації на волю почали виходити бойовики, терористи та вбивці. Народні обранці хоча й скасували закон, та проблему це не вирішило. Чому, розбирався Володимир Михайлов. Це 24 січня 2015 року. Маріуполь здригається від вибухів реактивних систем залпового вогню. Під російськими снарядами гинуть 30 людей. Пізніше суд доведе. Коригував вогонь місцевий житель Віталій Кирсанов. Висоти! Це людина, яка зізналась і безпосередньо, є докази телефонних розмов того, як він передавав координати. Він був навідником по вулиці Заозерній. А це Верховна Рада. Рівно за 10 місяців, коли ще не встигли висохнути очі рідних загиблих від сліз, ухвалює так званий закон Савченко. Він зараховує рік перебування в СІЗО за 2 тюрми. Завдяки цьому терорист Кирсанов, засуджений до 9 років, вийшов на волю вже минулого літа. Як священник, ви хочете попросити звинення покаятися? Пройти мені? Ні, не дадим пройти. Вопрос это саме. Не дадим пройти. Скажи, що там Маріуполь, скажи, що ти. Топас, дай команду, топас. А це відомий антимайданівець Топас, який під час російської агресії закликає Путіна ввести війська. Я прошу Володимира Володимировича, щоб він оказав нам допомогу. Я не прошу дати нам оружие. Ведіть хоча б війська. А під час масових заворушень у Харкові навесні 14-го катує майданівців.
Обвинувачення просить для Топаза 15 років. Суд виносить вирок 8. За законом Савченко сепаратист сидить лише 2 і виходить. А це вже Івано-Франківський суд. Випускає на волю через 2 роки замість 4 Олексія Малкіна, засудженого за фінансування тероризму і пошиву камуфляжів для донецьких бойовиків. Люди, які вчиняють злочин з якогось там грудня 15-го року по 20 червня 17-го року. Ну, тобто це вже не питання до суду, це питання, власне, до законодавства. Наслідки закону Савченко приголомшливі. За перший рік його дії на волю вийшли 10 тисяч ув'язаних і вчинили 55 убивств. 22 зґвалтування, майже 800 розбійних нападів. Тож 17-го закон поспіхом скасовують. Але вже за рік за ініціативою тодішньої Генпрокуратури Верховний суд постановив, для злочинців, що скоїли правопорушення з моменту ухвалення скандального документа і до його скасування до 20 червня 17-го закон діятиме. Тож виходить, що фактично під амністію потрапляють терористи, які обстрілювали Маріуполь, Краматорськ, Кригувальники вогню та інші засуджені у тяжких злочинах. Абсолютно дурницю Верховна Рада зробила, просто скасувавши взагалі в принципі цей закон, що насправді не вирішила питання навіть те, яке було поставлено, що частина злочинців строками, по яких прокурори допустили порушення цих законних правил їх перебування, користались цим для того, щоб зменшити собі строки. Тому активісти просять Верховну Раду припинити випускати катів України на волю і закон Савченко не застосовувати до бойовиків, терористів і вбивць. Те, що такі люди розгулюють на свободі, це показує, що просто у нас держава не відстоює свій національний інтерес. Володимир Михайлов, Тетяна Уралова, Тетяна Доцяк, Катерина Тамчишин. Факти ICTV. Не вщухає скандал навколо української броні, з якої виробляють БТРи для армії. На 5 з 12 машин, що наприкінці минулого року відправлені до війська, таки є тріщини в місцях зварювання. Сьогодні видання «Defense Express», що спеціалізується на оборонній тематиці, оприлюднило документ, підписаний Олегом Плющаковим, начальником 85-го військового представництва Міноборони, де він вказує на наявність пошкоджень вже готових БТРах і на яких стоїть знак якості цього ж військового представництва. Хоча напередодні Короборонпроми і Міноборони заявили, що бронетранспортери перевірили і з ними все гаразд. Начальник військового представництва підтвердив фактів справжність документа, пошкодження у БТРах дійсно є. Наскільки серйозні, чи будуть машини використовувати в бою, вирішуватиме комісія у Короборонпрому та Міноборони. Завтра проведуть випробування броні, аби з'ясувати серйозність пошкоджень. Факти обов'язково туди вирушать. Нагадаю, влітку 2019-го Харківське конструкторське бюро імені Морозова не виконало контракт з державою на поставку 45 БТРів для Міноборони і 10 для Нацгвардії. Так сталося, тому що військове представництво забракувало імпортну броню, з якою КБ планувало виготовляти БТРи. Після втручання президента здачу контракту відтермінували до літа 20-го. Однак через новий скандал виконання замовлення знову опинилося під загрозою. Газ для населення знову подешевшав. Із січня в країні діє нова формула ціноутворення на блакитне паливо. Уряд прив'язав ціну газу для населення і тепловиків до середньоарифметичного значення в Нідерландах, найбільшому в Європі газовому хабі. Таким чином, українці зможуть виграти від нинішньої ринкової ціни газу в ЄС, де після продовження транзиту через Україну є надлишок пропозиції. Скільки саме коштуватиме блакитне паливо і коли в країні запрацює повноцінний ринок, дивіться в сюжеті Олексія Савіцького. Готувалися до подорожчання, а отримали здешевлення. Торік, страхуючись від можливої зупинки транзиту російського газу через Україну, споживачам запропонували так звану гарантовану ціну. До кінця опалювального сезону – приблизно 7,5 гривень за кубометр. Бо ринкова ціна могла бути значно вищою. Багато хто очікував, що ціна в січні буде зовсім не така, яка зараз на ринках, що ціна може підскочити там до 12-13 тисяч гривень. Це за товар. Тобто плюс тарифи транспортування, розподілу, націнки, ПДВ. Однак підписання нової транзитної угоди та тепла зима безпрецедентно змінили ринкову кон'юнктуру. Вперше за останні 10 років ситуація, за котрою ціна газу зимою продовжувала падіння, а не ріст. Ми маємо набагато теплішу зиму, ніж ми очікували. Усе це спричинило надлишок газу на європейському ринку. Відповідно, блакитне паливо стає дешевшим навіть за встановлену раніше страхову ціну. Весь ринок очікував кризу, всі створювали запаси. Криза не відбулася, ринок перенасичений газом.
Наразі ціна європейського газу падає дуже стрімко. І знову ж таки, в цій ситуації ми в «Нафтогазі» і уряд чудово розуміємо, що залишати гарантовану ціну було б просто некоректно. Тож із січня в Україні діятиме нова формула ціноутворення на блакитне паливо для населення і тепловиків. Уряд вирішив повернути так звані спеціальні зобов'язання. Згідно з ними, «Нафтогаз» продаватиме паливо за цінами, які не можуть бути вищими певного рівня. Замість гарантованої ціни, яку скасовано, уряд тепер орієнтується на середньоарифметичне значення на нідерландському хабі плюс транспортування. Як правило, йде прив'язка саме до цього хабу, тому що їм дуже важко маніпулювати. Там завжди є велика ліквідність, там є найбільший обсяг торгів. Відповідно, з точки зору споживача, це найбільш прозора і найбільш чесна ціна. У січні це буде 5 гривень 86 копійок за кубометр. Саме стільки за газ платитимуть усі побутові споживачі. Навіть ті, хто торік замовив так званий газовий запас. Паливо на зиму за літніми цінами – майже 6 гривень за кубометр. Невикористаний залишок коштів за цією акцією клієнтам повернуть наприкінці опалювального сезону. Нова формула ціни також діятиме лише до травня. А далі ціноутворення нарешті прямо залежатиме від ринку. Тобто вартість газу визначатиме не уряд, а попит і пропозиція, як це нині відбувається на ринку для промислових споживачів. Ціна буде повністю дерегульована. Не буде держава вже вказувати, яка буде максимальна ціна. Для українців ринок принесе не лише нову ціну на газ. Головне очікування від реформи – це демонополізація. Постачальників ресурсу значно побільшає. Відтак, споживач зможе самостійно обирати, в кого йому купувати паливо. Чим більша кількість постачальників компаній з'явиться на ринку, тим більше вони будуть боротися за кожного конкретного клієнта. Тобто вони будуть пропонувати і найкращу ціну, і найкращу якість послуг. Однак відтепер, власне, за газ і за його доставку доведеться розраховуватися окремо в різних платіжках. За паливо, як товар, споживачі платитимуть «Газбуту» чи іншій компанії продавцеві ресурсу. А за розподіл газу, тобто його доставку, облгазу, що обслуговує безпосередньо труби. Тарифи на розподіл різнитимуться залежно від регіону. Від 28 копійок до понад 2,5 гривень на місяць за кожен кубометр газу. Олексій Савіцький, Дмитро Литвиненко та Ольга Чайко. Факти. ICTV. В Україну нарешті суне зима. Від ранку більшість регіонів накрили дощі з мокрим снігом, погіршилася видимість на дорогах, населені пункти оповиті туманом. І синоптики обіцяють, така погода протримається ще 2 дні. Посилиться вітер та хуртовини, надзвичайники вже оголосили перший та другий рівень небезпеки. Через зміну погоди деякі дороги перекриють. На Закарпатті очікується 20-30 сантиметрів снігу, нарешті території трішки менше. Та через плюсову температуру то дощі він швидко розтане. Але вночі країну скоють невеличкі морози і дороги перетворяться на ковзанки. І це всі новини на сьогодні. Я дякую вам за увагу. Добраніч і до зустрічі завтра.